що це таке, чи це кімнатка, чи щось інше. Це школа, учитель, ось жирафа, в неї є дошка, вона сестра, тому що в неї нема місця. Годинник я поставила звичайний, вони так ходять довго. А в когось вони не встигли, наприклад, він не встиг зараз написати, а у нього помилка, хоча він встиг. А далі вони пишуть, він теж не встиг. Ну і приклади написані. Так? Вони перевернули сторінки. Клас. Шикарна школа.